Заявки на участь подали понад 150 спортсменів. Це чоловіки та жінки різних рівнів підготовки. Вперше в подібному турнірі бере участь Дмитро Сабін. Чоловік служить у Національній гвардії України. Розповідає, що спеціально до змагань не готувався. Вагу заявив 160, 170, 180. Приміром для лічного составу і для сина, у мене син росте, примір батька для сина. Перша спроба невдала, попереду ще дві. Судді пояснюють, як оцінюють вправи. В даному випадку в нас сидять три судді. Центральний суддя дає команду. Бокові судді контролюють, щоб не було відриву тазу. Центральний суддя дивиться, щоб були вставлені лікті і рухи проходили чітко, плавно, тобто згідно до правил. Це сьомий турнір залізної нації. Очікували більше учасників, але через карантин приїхати змогли не всі охочі, розповідає організатор змагань Вадим Маринич. Дуже потужні спортсмени, які представляють всю Україну. Є представники Західної України. Багато учасників з Києва, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя, Дніпропетровської області, Харкова тощо. Цьогоріч вперше в історії турніру триборство з'явилось, тобто сума триборства, присідання, жим, станова. І загалом люди збирають вагу близько до тонни в сумі цих трьох рухів. Виконання різних вправ розділені на категорії та різний час. На момент зйомки найбільшу вагу в жимі лежачи показав спортсмен з Харкова. Спеціалізуюся на жимі в софт-екіпіруванні. Це так зване облегшене екіпірування. Виступаю в дивізіоні з допінг-контролем. Вижав за 300 кілограмів. 305 встановив. Я так розумію, найбільший жим, сподіваюсь, буде на цих змаганнях. Стартували змагання 28 травня. 30-го у останній день турніру підбиватимуть підсумки. І за триборя, і в окремих заліках. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.